Непоступливий матч у Кривому Розі, позначений низкою яскравих епізодів. Розпочинаємо із блокшоту потужного форварда хіміка Ромео Тревіса, яким він надіслав суперника до нокдауну. Маленький плеймейкер Кривбаса Нейт Боуі мав грандіозні плани на гру, тому сміливо рушив на височенного Артема Пустового і підсумував чверть складним влучанням у падінні. Це четверта позиція. До Боуі ще повернемося, а поки на третьому рядку відзначаємо хвацькість криворізького захисника Вінсома Фрез'єра, котрий розброює опонента і хибний кидок партнера з лінії штрафних перетворює на вольові 2 бали. На другому щаблі надійна гра в обороні і блискавична контратака южненців. Артем Пустовий блокує, а Джамал Шулер вже за мить забиває згори обома руками. А перше місце за надважливий дальній постріл наприкінці гри ми віддаємо Нейту Боуі, котрий не злякався відповідальності і прочинив перед Кривбасом двері до перемоги. Це найвища сходинка топ-5 миттєвостей Суперліги 26 жовтня.